Справа про недонесення, 68 років колонії на 5 та нові методи тиску окупантів. В окупованому Криму традиційно наприкінці місяця провели зустріч Кримської солідарності. Про що розповідали активісти, адвокати та родичі політв'язнів, докладніше Владислав Стужук. Місяць вироків за надуманими обвинуваченнями. Від 12 до 17 років колонії отримали 5 кримських татар з так званої першої сімферопольської групи. Рустема Ісмаїлова, Еміля Джемадєнова, Айдера Саледінова, Узеїра та Теймура Абдулаєвих окупанти звинуватили у тероризмі та участі у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. За розмахом і цинізмом путінський режим активісти порівнюють зі сталінським. Немыслимые сроки лишь за мнение, лишь за позицию, лишь за вероисповедание. Вот это реалии сегодняшней российской власти, особенно действий силовиков. Ще один прецедент – вирок у справі про недонесення. Кримського татарина Османа Муратова окупанти оштрафували на 10 тисяч рублів. Його звинуватили за те, що той не повідомив правоохоронцям про родича, який начебто воював у Сирії. Це перший пробний шаг. Я и Лилия Кемеджи, мы защищали этого парня, нашего соотечественника тоже. Мы благодарны ему за его стойкую позицию, что он не дал силовикам откатать просто эту статью, так как они хотели, с признательными показаниями и так далее. Нові методи тиску. Так облави на кримсько-татарських жінок назвала адвокат Лілія Кемеджі. 30 травня окупанти затримали активісток Моміне Салієву та Лутфіє Зудієву. Це мала бути чергова акція залякування, каже захисниця. Втім, люди не злякалися, з'їжджалися звідусіль, щоб підтримати жінок. Лілія Кемеджі впевнена, репресії окупантів тільки мотивують Салієву і Зудієву на продовження боротьби, як це було за Айше Саїдмуратовою. Но силовики, используя этот метод давления, абсолютно не знают историю нашего народа. Уголовные статьи, уголовное преследование, отбывание на дальнем, далеко от дома, наказание Айше Саїдмуратовой абсолютно не остановило от дальнейшей активной деятельности. Наоборот, она укрепила ее в этой позиции и помогла разрабатывать новые методы борьбы против несправедливости. А тяжкохворого політбранця Едема Бекірова можуть вивезти до Армянська. Про це каже його захисник Олексій Ладін. Адвокат передбачає, що справу Бекірова хочуть перенести туди, щоб ускладнити роботу захисту. Однак СІЗО в Армянську немає. Відтак утримувати бранця можуть тільки в ізоляторі тимчасового тримання. А це смертельно небезпечно для нього. ДМГ, якщо він буде знаходитися в условиях ІВС, які абсолютно не приспособлены для содержания столь тяжело больного человека, это фактически равносильно смерти. И он уже пояснил следователю и всем остальным, и почему я хочу озвучить ситуацию. Если дело будет направлено в Армянск, то он сказал, что вы меня туда будете вывозить только силой. Потому що це равносильно смерть. Через переслідування окупантів вже понад 100 кримських татар запроторені за ґрати. Їх утримують в нелюдських умовах СІЗО та в'язниць в Росії та окупованому Криму. 188 дітей залишились без батьків. Владислав Стужук, Заман, АТР.